Мало читати розумні книжки. Треба реалізовувати набуті знання в житті. Мало бути прохаваним. Треба, щоб твоя прохаваність приносила якусь реальну користь. Мало шарити в брендах, трендах, уєндах. Треба шарити, як зберігати внутрішній спокій, коли зовнішній хаос поглинає у примарний, але від того не менш пацавати і піздець. Мало знати силу селену матюків. Треба вміти використовувати їх зі смаком, а не хуй знає як. Мало дивити соціальну рекламу від Вови зі Львова. Треба агітувати інших людей робити це. Вова зі Львова, мля. Твій промінчик самоусвідомлення в кінці тунелю самовдосконалення.